Доброго дня, друзі. Доброго дня, Алекс. Вітаю, добрий ранок. Друзі, у нас сьогодні на каналі ми продовжуємо тему рубрики розмови з нашим військовим психологом і безпосередньо з Алексом Гальчинським. І сьогодні ми будемо розбирати дуже важливу тему. Це травма, так як ми і обіцяли. Алекс обіцяв дати поради, практичні поради, які допоможуть пережити травму і справитися з тими психологічними, в першу чергу, душевними проблемами, які є в людини, коли вона переживає травму або співчуває комусь, хто переживає травму. Алекс, розкажи, будь ласка, що таке, як справлятися з травмою? Знаєш, інколи людина не відчуває, що вона в стресі. Вона просто не розуміє. Вона каже: відчепіться, в мене все нормально. Але насправді вона перебуває в глибокому стресі і просто не фіксує це. От розкажи мені, нашим глядачам, як зрозуміти, що ти знаходишся в цій тяжкій кризі, і звісно, що таке травма, як її зцілювати, що з нею робити. Важливо сказати наступне, що не кожного разу, що коли ми проживаємо якусь травматичну подію, ми сформуємо якісь травматичні свого роду посттравму, скажімо так, які ознаки свідчать про те, що ми, власне, перебуваємо досить в прикрому стані, і що нам з тим треба робити. Є кілька основних ознак, на які я звертаю увагу в терапії. Перш за все, це відчуття відстороненості. Чому це відбувається? Війна формує в мене недовіру до світу, а з тим самим недовіру і до себе. Тобто, коли я проживаю чималі такі процеси війни, вплив війни на свою психіку, я формую особистість бійця, тобто вмію реагувати на певні виклики тільки в певний паттерн. Звісно, що такі паттерни, вони чудово підходять до військової служби, тим більше, коли ми проживаємо активні дії, бойові дії, але такі паттерни 100% не підходять на цивільне життя. Мене може лякати навіть найпростіші речі, такі як крик дитини. Остерігаюся дітей, не тому, що я не знаю, як з ними спілкуватися. Це мої рідні діти, мої самі дорогі, за них би я життя віддав, фактично за них я пішов воювати. Але діти є непередбачувальними. Тобто дитина раптово може викрикнути, або дитина може раптово щось впасти з рук, і це приведе до певного шуму. І цей шум для мене буде раптовим і неочікуваним. Все, що для мене є неочікуваним, є небезпечним. І таке бачення я сформував під час війни. Відповідно, я буду максимально уникати спілкування з дітьми. Я теж буду уникати спілкування з дружиною. Чому? Тому що спілкування з нею може викликати якусь сварку, щось непередбачуване, неконтрольоване. І я того фактично не хочу. Крім того, що інколи дружина буде вимагати від мене того, що я не можу наразі виконати, наприклад, піти до магазину купити хліба. Я не можу того зробити, оскільки я боюся, що станеться на вулиці. Я собі не довіряю, я світові не довіряю. І уникаючи спілкування з нею, я фактично уникаю потенційні сварки, потенційні крики, і я хочу своєї тиші. Другою важливою ознакою це буде інсомнія. Це на професійній мові називається відсутність сну, брак сну або вплив на якість сну. Є кілька видів інсомнії, проявів інсомнії. Одним з них є важкість заснути. І навіть якщо я засипаю, то я сплю дуже мало часу, відповідно, і з деякими перервами. Інший прояв інсомнії це швидке засипання, але раптове пробуджування через нічні кошмари. Я прокидаюся, я кричу, я нестабільно себе веду, я непередбачувано себе веду. Відповідно, тут теж я формую свого роду недовіру до себе. Дружина дивиться на мене і каже: з тобою небезпечно спати, бо навіть в новому просторі ти заважаєш спати. Відповідно, я піду в іншу кімнату, буду спати там або тебе відправлю туди.
І це вже також свого роду формує певне відсторонення. Два слова сказати про нічні кошмари. Тут відбуваються абсолютно нормальні процеси. Ну, якщо ми взагалі будемо говорити про ті самі нічні кошмари, про флешбеки, про інтрузії, тобто спогади, тут діє досить унікальний механізм нашого мозку. Наш мозок в абсолютно здоровий процес, в абсолютно нормальний процес обробляє, переварює все те, через що той мозок прийшов, що побачив, що почув, як сприйняв. Флешбеки, нічні жахи, спогади, дуже неприємні спогади, вони є частиною процесу одужання. Ми того дуже боїмося, ми військовослужбовці, тому що ми вважаємо, що сама ознака, сам прояв такого флешбеку або щось емоційно несподіваного свідчить про нашу ненормальність. Якраз таки навпаки, це власне свідчить про саму нашу нормальність, яка тільки може бути. Так воно прикро, так воно трохи неконтрольовано, інколи дуже неконтрольовано, але так воно має бути. І, власне, тут є можливість звернутися до дружин військовослужбовців, то дружини, звертайте увагу, що якщо у вашого чоловіка таке відбувається, це добре, це мозок працює, це свідчить, що ваша близька людина є цілком здоровою ментально, яка потребує часу для опрацювання певного процесу. Ну, візьмемо, скажімо так, таку простеньку аналогію, як новий комп'ютер. Ви купили щойно новий комп'ютер, вам треба встановити певні програми. Комп'ютеру бере час перезапуститися, перезавантажитися і адаптуватися до нових умов вашої роботи з ним. Те ж саме відбувається з мозком, але тут трошки більше часу і трошки значно потужніші емоційні процеси. Отже, ми з вами говорили про інсомнію, ми з вами говорили про самотність, відчуженість, і тут я хочу сказати про третє, це про агресію. Агресія є інструментом свого роду зняття стресу. Тобто в мене всередині все настільки неоднозначне, в мене все настільки напружене і чутливе, що я не здатний подолати цю емоцію, я не здатний подолати взагалі цей стан. Він дуже мене лякає, він дуже не контролює цей стан, а під час війни я сформував для себе таке ставлення, все, що не контрольоване, є небезпечне. Відповідно, я приходжу до висновку, що цей стан для мене є геть неконтрольованим, а значить небажаним. Відповідно, мені треба максимально швидко застосувати максимально ефективний ресурс або максимально ефективний інструмент для того, щоб негайно зняти цей стан. Зазвичай це стан стресу, стан тривоги, стан невизначеності. І найкращим інструментом це є агресія. Агресія по відношенню до когось або агресія по відношенню до чогось. Тобто чимало дружин ветеранів або військовослужбовців свідчать про агресивність людини. Так, вона має місце, так, вона деколи може бути неконтрольованою цією агресією, але сама наявність такого агресивного стану, по-перше, вона надзвичайно заважає самому військовослужбовцю, це дуже прикрий стан, він дуже хоче того позбутися, це ще більше формує його невпевненість в собі і трохи віддаляє від оточення, а по-друге, це формує вже патологію самої родини. Це свідчить про те, що саме тоді потрібна допомога. Тоді, коли він транслює свого роду відсторонення від допомоги, саме тоді він потребує допомоги. Тому ті три ознаки є для мене найважливішими для того, щоб зрозуміти, наскільки людина потребує допомоги. Ах, здивися, і це дійсно дуже важливо, тому що дуже багато людей, які би й хотіли, наприклад, військово взяти на роботу або якось співпрацювати, вони бояться агресії, вони бояться того, що він непередбачувано може щось зробити, піти, тому що ну всі розуміють його стан.
І якось якби потрібно допомагати і зі сторони людей, і зі сторони, в першу чергу, самого військового, щоб він міг оволодіти своїм станом, щоб він розумів, що з ним робиться, і не піддавався цьому. Тому що можна, звісно, йти за агресією, все розбити, зруйнувати, і далі просто відчуття вини і образи, і інше. І тому потрібно, напевно, якось цією агресією справлятися з цими станами, які є. Як ти вважаєш, як що робити? Ну, не факт, що коли я транслюю агресію, хтось мене розуміє. Ну, я буду говорити про себе, так зручніше пояснювати, скажімо так, умовно. Власне, тоді, коли я транслюю агресивний певний стан, навіть з якимись проявами, як трощення, перевертання меблів, все, що з цим пов'язано, то, власне, люди не розуміють мене. Тобто вони спостерігають швидше за все, мало хто мене, скажімо так, розуміє. Вони більше спостерігають за моєю поведінкою, більше лякаються моєї поведінки, аніж розуміють природи цієї поведінки. А природа цієї поведінки, вона, ну, з однієї сторони, вона досить проста для пояснення, але дуже складна для відчуття. Мені в цей час найбільш прикріше і найбільше, що я хочу в цей час, це власне присутності тої людини, яка мене не буде засуджувати. Я сам себе чудово засуджую, я сам себе ненавиджу за ту поведінку, я сам себе ненавиджу за ту контрольованість, і чим більше я себе ненавиджу, тим більше я її транслюю. Власне, тоді, коли я потрапляю після війни на роботу, я би дуже очікував від, можливо, навіть від свого керівника, я би дуже очікував від свого менеджера, тим більше я би очікував від своїх колег не засуджувати мене за цю поведінку. Дуже, дуже швидко, дуже просто засудити, сказати, ось ти такий агресивний. Немає поганих людей. Є люди, яким погано, мені погано, і я хочу, щоб в цей час знайшлася хоча б одна людина, яка би сказала: братику, іди сюди, ідемо сядемо, давай тобі водички налью, давай сядемо, поговоримо. Це все, що мені потрібно знати. Я знаю, що цей самий менеджер мені не вирішить мої нічні кошмари, він не вирішить втрату моїх побратимів, він того не вирішить, я то впевнений 100%. Але я знаю, що коли він мене почує, а не побачить те, що я роблю, воно мені дасть відчуття присутності. Адже в такому стані я почуваюся надзвичайно покинутим і одиноким. Відповідно, мені треба твереза голова, яка не злякається того, що я транслюю, адже це, на кого я це транслюю, не є адресатом. Тобто я не агресую проти конкретної людини, навіть інколи, якщо можу звертатися до цієї людини, я агресую на свій стан. Тобто я агресую всередину, а не назовні. Інколи так можуть бути зовнішні подразники, але все рівно я агресую на свою нездатність подолати ці зовнішні подразники. Дуже важливо цей фактор зрозуміти для менеджерів. І завдяки нагоді, то, що ми зараз спілкуємося, я хочу звернутися до менеджерів. Менеджери вчаться емоційної компетенції. Це досить непросто на початку, але потім ви отримаєте хороших, класних працівників. Дивись, ми з тобою говорили про травму. Розкажи, напевно, етапи, як формується травма, як її треба пережити. Тобто, коли людина розуміє, що це таке, є усвідомлення, тоді вона може з цим справитися. А коли воно для неї незнайоме, вона просто проживає це, вона, як то кажуть, не бачить виходу і ще більше себе заганяє. Поясни трошки нашим глядачам, що таке травма, як вона сформувалася в психіці, і як її, відповідно, від неї зцілитися. Наскільки це можливо, скільки часу потрібно, і що потрібно пережити? Ну, слово травма, воно не завжди може бути доречним і чітко вказувати на те, що відбувається. Тут швидше ми з вами говоримо про якусь нашу емоційну реакцію. Тут тільки емоційна реакція, це суміш багатьох впливів нашої психіки на
травмуючу подію. Що таке травмуюча подія? Взагалі, що така, що таке, як виглядає формула психотравматизації? Це має бути несподівана раптова подія, неочікувана подія, яка обов'язково несе загрозу життю та інколи і здоров'ю людини, плюс втрата контролю над собою та над ситуацією, плюс відчуття покинутості та одинокості саме в тій ситуації. Чому це відбувається? Наш мозок, коли ми потрапляємо в якийсь кризовий стан, наприклад, стали свідками вибуху або зазнали якоїсь потужної аварії, скажімо так, наш мозок не здатний водночас в одну мить опрацювати дуже багато подразників. Адже те, що сталося для нас, те, що сталося з нами, або те, з чого ми з вами стали свідками, є надзвичайно емоційна потужна подія, яку мозок повинен працювати, скажімо так, для того, щоб працювати цю потужну подію, мозок треба чимало часу. Ну, така звичайна аналогія: уявляємо собі велику, велику, велику залу і дуже маленькі двері, дуже вузенький прохід в цій двері. І раптом в тій залі щось стається, щось вибухає. В тій залі знаходяться тисячі людей, і водночас всім тим тисячам людям треба покинути приміщення через ті вузенькі двері. Розуміємо, що станеться біля дверей. Буде велике-велике скупчення людей, і вони будуть намагатися протестуватися, максимально швидко покинути. І чим більше вони захочуть це зробити, покинути територію, по приміщення, тим менше вони це здатні будуть зробити. Те ж саме приблизно відбувається з нашим мозком. Тобто водночас дуже багато подразників потрапили в наш мозок, і мозок не здатний опрацювати це водночас. Відповідно, запускається реакція свого роду заклякання, фріз. Це здорова, абсолютно нормальна реакція, коли мозок каже наступне: так, для мене того забагато, поступово. Чекай, я все опрацюю, я вмію з тим опрацьовувати, навіть якщо в мене немає попереднього досвіду, я розберуся, в мене є для тебе ресурси, а ти посиди відпочинь. Ну, нібито непогано, мозок дбає про нас, але ми не зовсім дбаємо про мозок. І саме такі стани закликання ми розцінюємо як втрати контролю. Звісно, тут запускається фізіологія, запускаються різні фізіологічні процеси, такі як може бути сечовиділення або дефікація, така неконтрольована, і відповідно все, що стається раптове з нашим тілом, ми звикли з вами оцінювати як щось небажане. Якщо зі мною це сталося, значить я якийсь дефективний, ненормальний, хворий на голову тощо. Що подібно? З нами сталася прикра ситуація, на яку наш мозок відреагував цілком і абсолютно нормально на ненормальну подію. І цей стан, такий з свого роду заклікання, це професійна мова називається гостра стресова реакція. Тут цілий комплекс різних біопсихохімічних процесів відбувається у мозку, але зазвичай цей стан минає через 24, деколи 36 годин. Зазвичай люди здатні більш-менш попрацювати цей стан, подолати досить природний спосіб, але знову ж таки техніки стабілізації, є конкретні техніки стабілізації першої психологічної допомоги, які дозволяють максимально швидко запустити критичне мислення та поновити діяльність. Адже в такій стресовій ситуації рівень адреналіну перекриває нашу можливість до критичного мислення, тобто абсолютно різні відділи кори головного мозку або головного мозку працюють, і відповідно, коли наш первинний мозок, рептильний мозок, надзвичайно активний, то відповідно префронтальна кора головного мозку, яка діє, яка відповідає за, за аналіз, за більш такі когнітивні розмови діяльності, то фактично вона відключена. І техніка стабілізації дозволяє нам швиденько запустити цю критичне мислення для того, щоб подолати діяльність. Зазвичай, як я вже казав, більшість з нас здатні це подолати. Якщо наш мозок в певній мірі або по певній причині не здатний це подолати, ми заходимо на етап
гострого стресового розладу, тобто небезпека вже минула, але ми емоційно, думково та емоційно проживаємо ту небезпеку, ніби вона трапляється з нами тут і зараз. Це і відсутність сну, це досить така емоційна нестриманість, це може бути власне або агресія, або апатія, це думки, які будуть пов'язані з загрозою, постійною загрозою, з постійною безпекою тощо. Зазвичай до місяця і тут люди здатні більш-менш подолати ту ситуацію. Бо якщо не долаємо, то власне наступним етапом буде вже ПТСР, хронічний ПТСР, це може бути гострий ПТСР, не хронічний, це буде гострий ПТСР, коли ми вже сформували вже певне бачення на ситуацію, вже віримо, ну, звісно, помиляємося, але віримо, що ситуація є геть прикрою, є геть кепською, і все дуже загрозливо, все дуже небезпечно, і відповідно це вже є в якомусь моменті, ну, формування нової поведінки, яка потім через 3 місяці або навіть півроку може перейти в комплексний ПТСР. Тут вже формується особистість людини, яка проживає ПТСР. Тобто ПТСР, свого роду вірус, заходить і в стосунки з родиною, з дітьми, з дружиною, заходить ще і на роботу разом зі мною, в разі, якщо вирішить піти на роботу, повернутися до діяльності. Тобто це вже досить таке масштабна, потужна річ, яка досить заважає мені проживати, і зазвичай таким клінічним проявом того комплексного ПТСР це буде відсутність активності, тобто я буду уникати, як я вже казав, якихось певних моментів, я буду проживати це вдома, наодинці, а в деяких найприкріших ситуаціях без психіатричної допомоги я собі не дам. А я, наскільки знаю, по цій темі ти дуже активно працюєш на своїх навчаннях і семінарах, і ти готуєш до і допомагаєш і самим ветеранам, і також готуєш спеціалістів, які можуть з ними працювати. Є, так. Дійсно, я досить активний в цій сфері, щиро ділюся і своїми знаннями, і щиро ділюся поєднанням своїх знань з особистим досвідом. І ми маємо на виході кілька навчальних процесів разом і спільно з Complex Trauma Institute в Йорку, в Англії. Ми вже провели акредитаційний курс, досить такий потужний курс для того, на якому наші колеги-психологи вчилися працювати з військовими. Тобто це перший рівень, де був базовий, розуміння, як формується бойовий психічний стрес. Другий, більш поглиблений рівень – це фактично сама емоційно-когнітивна робота, це травмофокусована терапія, як працювати з військовим, які техніки можна застосовувати. І третій, досить такий ще поглибленіший рівень – це, власне, застосування елементів АКТ терапії в роботі з військовими і фактично робота з такими з втратою, робота з суїцидом, такі більш глибинні речі, які допомогли б нашим фахівцям розуміти, про що йде мова. Для самих військовослужбовців зараз я запускаю програму по роботі з онковикликом, тобто ми розуміємо, що теж важливий обсяг, такий досить потужний обсяг роботи нас чекає, тому що вони, на жаль, будуть повертатися або вже сформували певну онкологію. Чимало я проводжу супервізій для різних центрів, які працюють з військовими. Тобто викладаю багато, проводжу різні тренінги і супервізую чимало центрів, які я не по тій темі. Знаєш, хотіла тебе запитати.
Наскільки самі військові хлопці, наприклад, у кого буде бажання стати психологом і допомагати іншим, наскільки вони можуть це робити? І чи це для них актуально, як ти думаєш? І чи це не вскриє їхні травми, чи навпаки зцілить, коли вони будуть працювати з іншими? Ну, наскільки це взагалі реально, щоб вони могли стати такими військовими психологами і допомагати своїм побратимам? Ну, хороша ідея, чудова ідея. Єдине, що тут може бути такий досить прикрий фактор часу. Для того, щоб стати психологом, треба хороших кілька років попітніти. Інколи це 5-7 років для того, щоб отримати таку акредитацію і допуск до клінічної роботи. Мені здається, що ми знаходимося в тому стані, коли ми всі мусимо стати психологами. І потрібно випрацювати якусь програму, систему для того, щоб ну, людина в достатньо швидкий час, на 5 років, може там ну, місяців 3-5, я не знаю, пройшла такий швидкий курс і могла хоча б на перший, там, другий якийсь варіант допомагати людям, тому що ми без цього, ну, мені здається, нікуди не дінемося. Може поділитися особистим досвідом. Такий курс для фахівців, для формування фахівців першого контакту людей з ампутаціями я вже проводив у Львові. Тобто база вже напрацьована, розуміння напрацьоване. У мене є досить така поглиблена програма для такого курсу фахівців першого контакту, свого роду курс коучингу, де вони вміють виконувати певні інтервенції при певних станах, і, звісно, все це під супровід. Маєш рацію, психологів на всіх не вистачить. Тобто мають люди не факт, що стати психологами, але точно фахівцями певного такого першого контакту, так вони мають знати. І ті, хто бажає, можна звертатися, я відкритий до діалогу стосовно побудови такого курсу. Маючи чималі ресурси, маючи малий досвід для того, тобто має бути конкретний замовник, конкретна потреба, і я вже видаю конкретний продукт під замовника. Другий такий курс зараз формується. Це курс фахівців першого контакту в онкології. Тобто ми розуміємо, що онкологічна підтримка навіть не серед військових, серед цивільних, вона є мега важливою. Наодинці цю хворобу не проживають, і фактично той, хто отримав певний онкологічний досвід, на жаль, і перебуває наразі в стані ремісії, готовий допомагати супроводжувати інших. Наразі є такий курс, я його побудував, цей курс, і відповідно буду втілювати під замовника, і адже нам потрібно розуміти, що допомоги треба Мало не отримувати, буває, так. мало не буває. І тим більше є такі виклики, в яких вона необхідна. Знаєш, це більше така свого роду не якийсь конкретний підхід в психології. Це психологія людяності. Це психологія підтримки. Це психологія бути поруч. Мені немає інколи що мудрого сказати людей. Інколи буває таке, що ну, і немає потреби в тому сказати. Але побути поруч людини це так мега важливо. Треба знати, як це робити. Ти знаєш, я згадала філософію серця, яка в свій час Сковорода її ну, якби розробив, написав і казав, що серце і любов це насправді найважливіше, що потрібно людині і з чого все починається. І я думаю, що дійсно, можливо, психологію серця ми також якби запустимо таку хвилю, тому що. Ну, психологія, ти ж розумієш, психолог в традиційному розумінні людина відсторонена від свого ну, клієнта, да? Тобто емоційно не можна включатися. Але в нашому випадку якраз саме ця емоція, ця любов, підтримка, вона і лікує, вона і допомагає прийти в себе. Саме так, є таке, так. Друзі, ми безмежно вдячні за те, що ви з нами, що ви нас слухаєте. В кого будуть питання, можливо, якісь пропозиції? Пишіть, звертайтеся в нас під нашим відео. Всі будуть контакти Алекса. Ви можете звернутися до нього, запропонувати. Можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, є пропозиції до співпраці. Я думаю, що Алекс з радістю відгукнеться і будемо співпрацювати. Так, дякую.
Алекс, дякую тобі. Ми продовжуємо на наступну зустріч. У нас слідуюча наступна тема буде. Ми поговоримо про сімейні стосунки військового і його родини, тому що кохання воно завжди важливе, і важливо також зберегти, наскільки це можливо, союз, розібратися з ним, чому виникають проблеми, особливо коли ми говоримо про військового і його сім'ю. Це надзвичайно важливо. Дякую. Дякуємо, друзі, до зустрічі. Чекаємо вас на наших наступних відео. Всім па!